Тоді ми йдемо за фальшивими цінностями, тоді ми йдемо за фальшивим покликанням, тоді ми робимо те, що ми не хочемо, але те, що ми повинні робити, щоб заробити гроші. Всім доброго ранку, мене звати Віолетта, я рада вітати вас на своїй сторінці. І сьогодні я б хотіла вам розповісти про те, які послуги є зараз в наявності, і що би могло бути вам цікаво. Тому що дуже часто я стикаюся з такою проблемою, що люди розуміють, що їм потрібна якась психологічна допомога, або їм потрібно вирішити якесь певне питання, або є ідея, що щось не так, але не знати, в яку сторону купати. Та? Невідомо, з чого треба почати свої такі внутрішні пошуки та? На свої запитання, на проблеми, які, з якими я стикаюся, скажімо так, протягом життя. Ось. Я в своїй практиці вже за декілька років вибудувала певну стратегію. Я розумію, що людям треба. І я розумію, який продукт міг би бути для вас таким найбільш корисним та, в даний період часу. В мене є послуга довготривалого консультування. По суті, це така довготривала співпраця, довготривала терапія. Кому вона може бути потрібна? Людям, які мають проблеми з стосунками. Люди, які не вміють будувати стосунки. Якщо ви не вмієте будувати стосунок, якщо стосунок, який ви будуєте, він розвалюється, якщо ви розумієте, що з стосунку в стосунок ви переносити ту саму проблему, та той самий сценарій, ви вибираєте тих самих партнерів, і там постійно щось не складається, тоді це класний варіант, тому що з терапевтом ми дуже часто пропрацьовуємо свої сценарії. В довготривалій співпраці постійно актуалізовуються наші такі звичні паттерни поведінки, і так само в терапії, якщо терапевт це зауважує, він може вам запропонувати інший варіант розвитку, інший варіант відреагування. І отак поступово ми свою структуру особистості змінюємо. Ми змінюємо свої звичні паттерни поведінки, ми змінюємо свої звичні моделі реагування на певні події, ми змінюємо своє відношення до світу. Тому це довготривала співпраця, тому що вона поступово дає класний ефект, коли ми себе, по суті, чуть-чуть модифікуємо. Тому що чим взагалі наша є особистість, та, це якийсь такий здобуток, таке напрацювання різних досвідів, та різного роду опрацювання різного роду досвідів і знань, навичок усього-всього добра, яке ми за наше довге, чи там не таке довге, але коротке життя ми здобули. Та? Тобто ми це все інтегрували в себе не завжди свідомо. Часто підсвідомо. І на те, щоб це змінити в якусь іншу сторону, та, коли ми розуміємо, що, якась така людина не дуже. Та, в мене і там якось не таке реагування, як би мені хотілося. Тут я взагалі неадекватно реагую. Там я якось з людьми не так говорю. Вони зі мною, я сприймаю світ агресивним. Я агресивна до світу. Та, і тоді поступово в терапії це все проявляється, ми можемо з цим працювати. Треба ще розуміти, що то, що лежить на поверхності, воно не завжди те, з чим варто працювати. Та? Клієнт, коли приходить в терапію, те, що він приносить, це зазвичай не те, що його хвилює. Та? І тому нам потрібен цей довготривалий стосунок, тому що де таку свою справжність ми можемо відкрити в довірливих стосунках. Та? Ми там, ліві людині, не будемо розповідати якісь такі речі, які нас хвилюють. Ось, і ми будемо розповідати якісь речі поверхнево. Ми будемо тестувати стосунок, чи в ньому безпечно, чи терапевт мене розуміє, чи терапевт зі мною в довірливих стосунках, чи терапевт хоче мені допомогти, та? Чи я є почутий, чи я є зрозумілий, та? Чи терапевт бажає мені добра і працює на мою користь. Коли ми розуміємо, що терапевт окей, йому можна довіряти, він класний чувак і все таке,
тоді ми потрошки відкриваємося, ми розказуємо більше. Ми розказуємо про складні речі, про травматичні речі, про речі, які нас хвилювали чи хвилюють. І от в довгому стосунку це пропрацьовується на дуже глибинному рівні. Ми змінюємо свою структуру особистості, ми змінюємо свою модель реагування і взагалі сприйняття світу. Та? Коли цей третій, ну тобто такий третя особа, терапевт, він вам підсвітлює інші кути зору, і ви починаєте на своє життя дивитися зі сторони спостерігача, трошки так віддалено. І це допомагає вам бачити ці різні перспективи, бачити ці різні точки зору і могти собі розуміти, що не все так дуально чи просто чорно-біло, що є різні варіанти як реагування, так і взагалі сприйняття цієї реальності, та, що буває по-різному. Ось. Другий варіант, який можливий в нашій співпраці, це разова терапія, пропрацювання разового запиту. Наприклад, ви працювали з психологом, ви класно себе пропрацювали, ви вмієте себе аналізувати, ви вмієте вже бачити це всі нюанси зі сторони спостерігача, ви вмієте дивитися на це трошки зі сторони, ви вмієте аналізувати те, що відбувається у вас всередині, ви вмієте рефлексувати на це. І тоді просто з'являється якась така нова ситуація, і вам не зовсім зрозуміло, що відбувається. Та? Тоді ви можете прийти і сказати, от в мене загалом все класно, але от прийшла якась нова людина, і я на неї дивно реагую, і мені хотілося б з цим розібратися. Або от я там з кимось посварився, і в мене виліз отакий симптом. Або я там пропрацював, а тепер я почав постійно хворіти. От, і, тобто ми можемо прийти з психосоматикою в таку консультацію. Да? Тобто якщо в нас є якісь психосоматичні порушення, хронічні, або такі, які тільки що з'явилися. Ось. І ми можемо так само пропрацювати будь-який інший запит, який нас хвилює в даній ситуації. Да? Що, ну, от, я там зайшов в стосунок після терапії, але в мене все рівно щось таке дивне. Та? Або склалася дивна ситуація, або щось таке, що хотів, ну, такий останній пазл, який би хотілося здобути, щоб поскладати вже все в одну купу, та? Щоб зрозуміти, що окей, тепер в мене є всі частини, щоб зрозуміти цю реальність і світ, або зрозуміти себе, що в ньому відбувається. Ось, тому це такий варіант, теж можливий, та? Коли ми не заключаємо довгострокового договіру у співпраці, коли ви приходите з конкретним запитом, це буде довша терапія, тому що довготривала терапія, один сеанс триває 50 хвилин. Тут я би пропонувала від години до півтори, щоб так посидіти, подумати, проаналізувати. Я не даю рішення, але ви побачите цю ситуацію з різних сторін, і це допоможе вам побачити принаймні 10 різних варіантів розвитку, розв'язування. І далі з цим багажом ви можете йти і робити, та? Тому що терапевт тільки підсвічує, він вам дає можливість зрозуміти, що відбувається. Він вам дає можливість зрозуміти, як це виглядає насправді, та? Які є інші кути, точки зору, на які ми можемо, ну, інші такі грані, які ми можемо поглянути через перспективу вже не свого власного погляду, а ще когось третього, та? І це завжди дає більше розуміння. The end of the world at the palm of my hand. When it all goes to hell, will you still be my friend? My face to the sea and my back to the land. And if you can't come with me, didn't know what we know.
The end of the world at the palm of my hand. When it all goes to hell, will you still be my friend? My face to the sea and my back's to the land. And if you can't come with me, the end of the world at the palm of my hand. When it all goes to hell, will you still be my friend? My face to the sea and my back to the land. If you can't come with me, I understand.